Це підвал однієї з шкіл Тернополя. Раніше тут була танцювальна студія. Зараз же на підлозі надувні матраци та речі тимчасово переміщених людей. Вчителька з Харкова Галина живе тут з батьками четвертий день. Саме основне було – це у нас ліки. Так як дідусь без цього ліки, він після мікроінсульту. А баба після інфаркту. Баба після інфаркту. Далі, ну ось такі речі, ну знову ж таки ліки. Перше необхідне, знову ж таки, це ще тиск міряти, щоб все було. Ну, такий теплий одяг, ну, в тому, що було. Не було часу, нас волонтери вивезли і до ЖД вокзалу. І ми там сіли, був потяг, спочатку говорили, що до Львова, а за 10 хвилин сказали, що ми їдемо на Тернопіль. Ну, ми приїхали, нас тут дуже гарно зустріли. Директорка школи Оксана Добровольська веде нас до іншої зали підвалу. Звідси якраз виїжджає ще декілька людей. Дякую вам, що ми вернемося домой. Ми з вами приїжджайте в гості. Приїжджайте, ну, ми поки в гості. Здесь у вас добре. То заходьте навіть так. Будете заходьте так, як є. Добре, все. Щасливо, щасливо. Забезпечувати людей усім необхідним допомагають волонтери, каже Оксана Добровольська. За її словами, також долучаються вчителі та батьки учнів, які тут навчалися до 24 лютого. В нас в школі ми не тільки тут, ми ще приймаємо, ми ще відвели місце в актовій залі. І маленький спортивний зал, де займалися до війни діти початкової школи фізкультурою. Загалом в нас облаштовано 160 спальних місць. Триразове харчування гарячими стравами для людей забезпечують працівники в їдальні, каже Оксана Добровольська. За її словами, зараз прихистили понад півсотні осіб. Тут вони живуть декілька днів. За цей час намагаються знайти для себе будинки чи квартири в Тернополі і переїжджають туди. А це актова зала іншої школи. Тут також приймають тимчасово переміщених осіб. Їх тут 14. Спілкуватись на камеру люди не захотіли. Директорка цієї школи Лілія Вавринів каже, загалом можуть прийняти 180 осіб. Переважно люди приїжджають на ніч. Тобто людям потрібно просто передихнути, поїсти, відпочити. І більшість з них вже знає, куди вони прямують далі. Але є й такі, які затримуються, тому що не знають, куди їм, що робити надалі і куди їм рухатися. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.